На Миколаївщині в урочищі Громові скелі відбулися українські змагання з пішохідного туризму на Кубок Бугу. Це спеціальний спортивний проект Українського державного центру туризму та Миколаївського обласного центру туризму. Далі розлогіше. Кубок Бугу – один із етапів Кубку України з пішохідного туризму. Це єдиний незмінний етап, який проходить на теренах Первомайщини уже 20-й рік поспіль. Головний суддя змагань Володимир Терещенко каже, що природний ландшафт Первомайського прибужжя – єдиний в Україні, який відповідає реальним умовам змагань. Тут в реальних умовах, яких немає в багатьох областях, навіть в Миколаївській області, в самому Миколаєві немає скель, немає таких водних переправ, тому це місце дуже гарне для проведення серйозних змагань рівня Кубка України. 200 спортсменів із 10 регіонів України прибули на змагання в цьому році. Дарія із командою приїхала з Донецька. Розповідає, що уже втретє бере участь саме тут, на Первомайщині. В захопленні не лише від змагань, а й від природи. Ми їздимо кожен рік, збираємо команду. У нас було, коли ми не могли зібрати команду, але ми збираємо, тому що ми хочемо їхати. Нам це дуже-дуже подобається. Особиста та командна смуга перешкод, крос-похід – такі три дистанції передбачають змагання. Спортсменам доводиться долати скельні підйоми та спуски, переправу через річку, яр та по колоді. Шульга Максим займається пішохідним туризмом з 5 класу. Кілька років поспіль приїздить саме на ці змагання. В минулому році переміг в особистому заліку. Цьогоріч виступає в класі старшої команди. Каже, що дуже непросто. Найважливіше, напевно, максимальне погруження у самі змагання. Тобто треба віддавати всього себе у ці змагання, щоб перемагати чи проходити хоча б цю дистанцію. На змаганнях існує система штрафів. Це для того, кажуть спортсмени, аби убезпечитись від нещасних випадків. В основному всі штрафи вони зроблені для того, щоб учасник був у повній безпеці. Наприклад, є декілька штрафів, які виставляються в залежності від умов змагань. Правильно зав'язані вузли, чітке використання карабінів, пристебнута муфта – за цим пильно стежить суддівська команда. Дуже цікаві дистанції, у нас дуже сильна суддівська команда в Миколаївському центрі туризму, яка проводить ці змагання. Команда задоволена, до нас приїжджає. Результати підбивають разом. На перше місце виходить у старшій віковій категорії команда Київської міської федерації туризму. На другому – миколаївська команда і третє місце – у вінничан. У молодшій групі перше місце посіяли туристи-спортсмени із Вінничини. Друге відвоювали миколаївці і третє взяли дніпропетровці.